Коли буде закінчено роботи по гасінням в селі Червоному? Не можу сказати зараз точних термінів, коли буде закінчена робота, оскільки це вже третій тиждень тривають роботи з ліквідації наслідків. Я би сказав, наслідків людського недбальства великого, тому що само по собі це не загорілося. Скільки звертаємось, просимо людей, щоб не спалювати суху траву, не спалювати залишки огородини. Маємо сьогоднішній день такий результат. Величезна кількість води, яка вимірюється, не знаю, десятками чи навіть сотнями тонн сюди влито. І на сьогоднішній день є результат. Звичайно, що я не можу сказати в відсотковому відношенні, чи це половина, чи це ще не є половина, але третій тиждень роботи. Наші люди, працівники пожежної частини, вже третій тиждень круглодобово проводять гасіння торфу. Хотів би подякувати фермерському господарству Кухарське, який надав техніку для гасіння. Частково працювала техніка товариства «Нива». Відгукуються люди. Звичайно, прикро, що осторонь стоїть сільський голова, який до того, можна сказати, мало продовжився або взагалі не продовжився. А це і люди. Тут треба допомогу і людськими, і транспортними засобами, можливо, нагодувати. Не бачив я такого ще відношення в інших сільських радах, якщо чесно. Не говорячи вже про те, що ми руками говоримо про сміттєзвалище, яке знаходиться по дорозі з Червоного на Княже. Не знаю, чому така безвідповідальність, я б сказав. Хотів би сказати, що вчора відбулося засідання районної комісії з питань надзвичайних ситуацій. Було порушено ряд важливих питань, такі як там аварійний міст селі Нестюки, чи, скажімо, питання водопостачання селища Цукрового заводу. Але одне з важливих питань – це була ситуація з гасінням торфу. Вчора були консультанти з обласного управління надзвичайних ситуацій, підтвердили, що правильно роблять наші спеціалісти чи робітники. Іншого методу на сьогоднішній день ще не придумали, яким чином гасити торф, хіба що заливати його водою до так званої кашки, бо іншого результату не може бути. Напевно, треба відмітити, що вчорашня комісія також визначила звернутися до голів місцевих рад для того, щоб залучити членів виконкому, депутатський корпус, активістів, обстежити повністю територію сільських рад для того, щоб виявити можливі загорання торфу, для того, щоб не допустити такої великої площі, а зразу ж його погасити. В нас вже було багато випадків в районі і, в принципі, ці джерела ліквідовані загорання. Ще одним важливим моментом є те, що сьогоднішнього дня проводиться аналіз атмосферного повітря працівниками лабораторії санепідемстанції. І як тільки будуть результати цих аналізів, обов'язково буде проінформовано населення, як діяти в даній ситуації, як себе захищати, наскільки воно шкідливе нашому здоров'ю. Маємо надію, що спільними силами це питання вирішимо і подолаємо наслідки